триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Ми знаємо, яку важливу роль зараз відіграють саме служби ДСНС України, тобто Державна служба України з надзвичайних ситуацій, що вони є такими ж героями, як і наші українські військові, як і українські залізничники. Ми знаємо, що саме за допомогою ДСНС ми можемо тримати безпеку в наших містах та містечках. І також ми маємо пам'ятати про те, що є ще такі дуже важливі наші друзі, це собаки, які працюють разом з ДСНСниками, вони працюють як розміновувачі, вони працюють як рятувальники. Щоб більше про це дізнатися, як саме вони виконують свою роботу, ми попросили доєднатися до нашого ефіру Дмитра Кудашкіна, він є начальником кінологічного центру ДСНС. Пане Дмитре, добрий день, чи чуєте нас? Так, добрий день, чую. Ну, перше, що я вас хочу запитати, тому що не всі наші слухачі знають, не всі наші слухачі обізнані з цього приводу, тож от які саме задачі виконують собаки, які працюють з ДСНС? Дивіться, собаки, які працюють з ДСНС, виконують, в принципі, три основні задачі, тобто задачі трьох напрямків. Це пошук в техногенному завалі постраждалих, пошук постраждалих в природному середовищі та третій напрямок – це пошук та виявлення вибухонебезпечних предметів. Тобто це основні напрямки. Зрозумів. А от, знаєте, мені завжди було цікаво, яким чином саме розподіляють собак, от які саме займаються там порятунком, чи пошуком, так, пошуком людей під час таких якихось там катастроф, завалів і так далі, чи, наприклад, ті, що займаються саме розмінуванням, чи можете ви про це розповісти? Дивіться, в принципі, тобто розподіл собак, він відбувається відповідно до потреб підрозділів ДСНС. Адже, в принципі, наш кінологічний центр є єдиним в системі ДСНС, який здійснює підготовку собак, в принципі, для подальшої передачі собак в підрозділи. В середньому на підготовку собак, в залежності від напрямку роботи, необхідно десь від 6 до 10 місяців. А щодо стосується процесу тренування, то він проходить за допомогою спеціального обладнання тренувального для відпрацювання різних вправ зі спритності, з слухняності. І спеціального обладнання, якщо ми кажемо про мінно-пошукових собак, тобто спеціальної матеріальної бази для пошуку і виявлення запаху вибухонебезпечної речовини. Добре, чи правильно я розумію, що просто вони мають нюхати вогненебезпечні речовини для того, щоб потім їх розпізнати? Я просто хочу зрозуміти, знаєте, на такому бутовому, побутовому прикладі. Дивіться, на побутовому прикладі кожна собака працює з якимось мотиваційним предметом, тобто це іграшка. Тобто на побутовому рівні ми поєднуємо запах іграшки з запахом вибухової речовини, в подальшому запах іграшки відходить на задній план і залишається тільки запах вибухової речовини. Тобто собака в подальшому починає шукати чистий запах. Ви сказали, що 6-10 місяців займає те, щоб тренувати одну собаку, і ми розуміємо, що зараз під час війни саме потреба збільшилася в багато разів, так? Тож, от чи є зараз нестача того, щоб спеціалістів, які б працювали з собаками, і саме собак? На сьогоднішній день, спочатку війни, з нашого підрозділу, тобто не звільнився не один кінолог. Але періодично, звісно, в системі ДСНС з'являються вакансії рятувальників-кінологів. Але потрібно розуміти, що свідоцтво нашого навчального закладу дає можливість працювати не тільки в лавах ДСНС. Тобто це можуть бути і приватні структури, і волонтерська діяльність, або кінологічна діяльність в інших силових підрозділах.
Тобто потреба на даний момент є і вона виростає. Ну, я чому запитую, тому що у нас дуже велика аудиторія, можливо, зараз хтось слухає і думає, що ну, таким чином може допомогти саме нашому супротиву цій російській навалі. Тож, от, які мають бути критерії для того, щоб людина зрозуміла, що вона підходить для цієї роботи? Ну, по-перше, вона повинна дуже любити чотирилапих друзів наших і повинна мати мотивацію для роботи рятувальником, для допомоги постраждалим, які загубилися або знаходяться в умовах зруйнованих будівель. Тобто головне – це мотивація. Мотивація, наш викладацький склад вже допоможе людині стати дуже якісним кінологом. А де саме знаходиться кінологічний центр, ну якщо це не таємниця? Це не таємниця, кінологічний центр знаходиться в місті Ромни. Так що ми всіх запрошуємо, будь ласка, до нас на навчання 16 травня. Їх чекаємо. Зрозумів. Хто хоче стати кінологом. Зрозумів. А от розкажіть, будь ласка, чи будь-яка собака може працювати в цій системі? Тому що от я, наприклад, прочитав про те, що якщо ми говоримо про собак, які виявляють, наприклад, протипіхотні міни, то маса їхнього тіла не має перевищувати 5 кілограмів. Ну, зрозуміло, чому. Ну, дивіться, звісно, не кожна собака може виконувати покладені на неї завдання. Тому в нашому кінологічному центрі ми якби дуже відповідально відносимося до процесу відбору та тестування саме цуценят. Тобто, коли собака знаходиться ще в маленькому возрасті. Якщо цуценята успішно проходять наші іспити, стрес-тести спеціальні, то ми вже даємо зелене світло на подальшу підготовку. Так, а розкажіть, що таке стрес-тести? От я собі уявляю цих маленьких мімімішних цуценят, які проходять стрес-тести, і знаєте, ну трошечки вагаюся щодо того, чи я б, якщо б я мав цуценя, і віддав би я його на таку службу. Ну, дивіться, то стрес-тести можуть бути, тобто, це, наприклад, темні кімнати, тобто як маленьке цуценя реагує на темряву, якісь дуже гучні звуки, як цуценя на них реагує, нестабільні поверхні, слизькі поверхні, тобто як цуценя справляється з цими стресами. Тобто якщо цуценятко нормально відноситься до цього, то в принципі він готовий для подальшої роботи. Значить, в нього є дуже високий рівень мотивації. А чи будь-яка порода, ну чи є такі породи, знаєте, які більш пристосовані до цього? Ну тому що зрозуміло, знаєте, коли ми там дивимося на собак прикордонників, то це ну дуже часто саме вівчарки. Чи от така зірка, наша нова, один з героїв цієї війни, песик Патрон, що він є джек-раселом тер'єром. Тож, от якщо говорити про породи, то які з них саме більше підходять до такої роботи? Ну, наша думка, основні породи, які більш підходять для практичного застосування, які використовуємо ми, це бельгійська овчарка Малінуа і німецька вівчарка. Хоча в нашому центрі є такі, як бігль і курцхари навіть у нас теж є, і ми застосовуємо їх для пошуку в техногенному середовищі і в природному середовищі, тобто теж вони дуже гарно себе показують з високим рівнем мотивації. Ну, тобто, оці декоративні собачки, той тер'єр не підходять? Ми не використовуємо їх. Ми вважаємо, що вони не дуже практичні для застосування, тому ми використовуємо бельгійських вівчарок та німецьких вівчарок. Я зрозумів. А також, знаєте, нас багато слухають, хто з волонтерського руху, так, і от чи є нестача обладнання для собак, ну, те, що ми бачимо, були такі новини про те, що, наприклад, собаки-прикордонники, вони отримували бронежилети з США. І тут повідомляється про те, що такий жилет не заважає рухатися, але при цьому захищає собаку там від уламків, вогнепальної та холодної зброї. Чи є от у такому спорядженні якийсь дефіцит, чи можете ви про це розповісти?
Ну, дивіться, основна потреба, в принципі, напевно, у нас це в транспорті. А так, те обладнання, яке потрібно для роботи самих собак, в принципі, воно є в наявності, теж приходить дуже багато гуманітарної допомоги, яка, в принципі, дає нам можливість дуже гарно виконувати свої завдання за призначенням. Ну, ми не можемо оминути цю тему. Зрозуміло, що саме пес Патрон, він, ну, насправді всі так дуже його вже полюбили. І ми бачили, от сьогодні з'являлася новина, що під час прес-конференції він заснув, мабуть, втомився. Тож, ну, якщо це серйозне запитання, то от як такі знаменитості, так, як вони допомагають саме залучати нові ресурси до ДСНС? Ну, моя особиста думка, я вважаю, що Патрон це стало таким уособленням для нас рятувальних і мінно-пошукових собак ДСНС. Ну, якщо його медійність допомагає залучати нові ресурси для того, щоб ми могли скоріше перемогти у цій війні, то це я вважаю дуже добре. Думаю, що це дуже добре, якщо його медійність допомагає на позитивний лад. Ну так, ми бачимо, в нього дуже популярний інстаграм, з ним там фотографуються різні, різні герої медійні, різні військові, і ми бачимо, що... Чи знаєте ви, хто веде інстаграм Патрона? Я тут маю нагадати нашим слухачам, що це саме Джек Рассел Тер'єр, який працює у Чернігівській області. Зрозуміло, що таких героїв дуже багато, просто так вийшло, що саме Патрон став уособленням, що саме про Патрона говорять більше, хоча є, наприклад, там пес-розмінувальник Алмаз, і взагалі вони всі є героями, і вони всі роблять дуже важливу справу. Тож, чи знаєте ви, хто веде інстаграм Патрона? Ну, з приводу інстаграм Патрону можу сказати, що я не відстежую його сторінку, тому що дуже мало часу зараз на це, але заздалегідь я запрошую Патрона, коли закінчаться всі бойові дії, на мінно-пошукову дату до нашого центру. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Добре. Пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову. Начальник кінологічного центру ДСНС Дмитро Кудашкін був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.